Пропонується з нашого резерву, що ми вам з вами зарезервували по програмах охорони здоров'я 3 200 000. Пропонується адміністрацією 240 тисяч зняти і направити двом сільським радам на ремонт доріг. Це Чепі 120 тисяч і Дяково 120 тисяч на ремонт дороги Чепа-Дяково. Щоб закрити питання з садиком, в тому числі і з утепленням, в тому числі і з технікою безпеки, тому що та черепиця, яка поставлена на гуцульському стилі, від любого вітру валиться і паде. І не дай Бог впаде чи на дитину, чи на людину, я не знаю, хто буде там нести відповідальність. Адміністрація цей пункт не внесла у проєкт бюджету. Я пропоную внести цей пункт в проєкт бюджету, виділити 250 тисяч, закрити це питання, щоб до нового року садик був зроблений. Крім того, в мене є ще одна пропозиція, яку буквально мені перед самою сесією пронесли, і ми обговорювали на бюджетній комісії. Ми обговорили з нашими людьми і знайшли можливість, яким чином через сесію районної ради пронести зміни у бюджет освіти, щоб виплатити 50% премії нашим вчителям. Я не включив Буківський садик, так як не включив 14 мільйонів інших, які в нас клопотання є на 14 мільйонів. Я свідомо включав, щоб не робити якісь політичні з цього акції, не цим дам, цьому ні, цьому 300 тисяч, цьому 100. Ну, не прихильник я такого, знаючи, що заходимо в зиму, що на газ у нас не закрите питання, дороги під цим на нас, нема відпускних, нема премії, нема замін по школах. Свідомо я не включав, окрім Дяківської дороги, Дякую, Чепа, ніякі інші об'єкти, щоб не робити війни. 300 гривень сьогодні давати освітян, я думаю, що це буде їм просто обідно і це як жалісні податки якісь. Шановні депутати, через тиждень Дякові люди знову перекриють дорогу. Я би хотів так, я прошу вас, я не хочу втручатися, значить, роботу районної сесії, я просто, у мене таке прохання до вас. Ви давайте це питання раз вирішити, а потім вже будемо спорити про інші питання. Давайте сьогодні ми всі вопрос по Дяківській дорогу будемо розбирати, а 20, тобто не закривати сесію, чи збирати сесію 27 числа після виборів і ділити остаток денег, куди, кому. Я думаю, що рішення будуть прийматися десь через місяць, тут буде грудень місяць. Що ми встигнемо зробити? Звинувачують, що ми не хочемо премію вчителів. Та якщо є, та давайте її, Мурека правильно сказав, розділімо. Заголосуємо за дороги, є питання. Голосуємо за вчителів премію, є питання. А питання садика, як Русанюк сказав, 14 мільйонів є, на 14 мільйонів. Чому то виклик тільки Буківський садик? Друге питання, що це можна дати сьогодні, тому що сьогодні якраз іде, люди потребують цих, іде на зиму. І в жовтні місяці люди отримують перші платіжки за комунальні послуги. І повірте, що після цих років їм не захочеться дивитися на ваші 300 гривень, які ви їм даєте. Зробіть їх три різні рішення, зробіть їх одно ціле в пакеті, не байдуже, як ви проголосуєте таке. Але врахуйте то, що якщо не будуть виділені тепер гроші на Дяківську дорогу, люди в понеділок з палатками стоять там. І будьте впевнені, я роздаю тоді. Чітко, я з чистою совістю роздаю прізвища тих депутатів, які не голосували. Хто за те, щоб зняти кошти і виділити освітянам наші внести перерозподіл у бюджет освіти і виділити нашим освітянам кошти на оплату праці, прошу проголосувати. Лише дивіться. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Хто за те, щоб прийняти бюджет, внести рішення до бюджету в цілому, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Один утримався. Рішення не прийнято. Дякую. Шановні депутати, я не закриваю сесію.